Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання щодо легалізації найманої праці та заробітної плати. В гостях нашої студії Сергій Бланк, заступник начальника Південно-Східного міжрегіонального управління з питань праці, та Олексій Ситнік, начальник відділу перевірок податкових агентів управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Вітаю Добрий вас. Добрий день. Тож, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що таке легалізація трудових відносин в цілому? Легалізація трудових відносин включає в себе в основному два аспекти. Це легалізація зайнятості та легалізація заробітної плати. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що лише зареєстровані, лише легальне працевлаштування гарантує людині її конституційні права. Тобто, якщо працівник офіційно працевлаштований, він має право як на виплату лікарняних, як на допомогу по безробіттю у разі звільнення, і інші гарантії, гарантовані Конституцією України та Кодексом законів про працю України. Дякую. Пане... Якщо дозволите, я хотів би доповнити колегу. У нас в державі українці всі обізнані, горді, чесні люди. І кожен роботодавець, будь-то юридична особа, будь-то фізична особа-підприємець – це керівник. Керівник несе відповідальність за людей, яких він бере на роботу. Якщо він їх офіційно не оформлює, він лишає їх соціальних гарантій, про які сказав колега. Ну і порушує таким чином закон, так? Безумовно. А які наслідки порушення трудового законодавства? Наслідками порушення трудового законодавства можуть бути перевірки фіскальних органів, можуть бути перевірки органів Держпраці з відповідними штрафними санкціями. За порушення законодавства про працю до відповідальних осіб застосовуються як фінансово, як адміністративна, так і в певних випадках навіть кримінальна відповідальність. Тобто відповідальність має бути серйозною. Так. Пане Сергію, які заходи вживаються щодо легалізації трудових відносин? Ну, перш за все, хочу сказати про те, що на 23-й рік затверджено в державі національний план зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на 23-й рік. В умовах реалізації цього плану, безперечно, і Дніпропетровська область долучилася до його реалізації. Створено міжвідомчу робочу групу із залученням як державних органів, так і інших соціальних партнерів, зокрема і профспілок, і інших. Так, і на таких міжвідомчих робочих нарадах обговорюється питання щодо пріоритетних напрямків з опрацювання питань легалізації зайнятості і вживаються певні заходи за результатами таких обговорень. Пане Олексію, цікавить також, яка динаміка надходжень податку на доходи фізичних осіб? Основним джерелом наповнення бюджету місцевих бюджетів територіальних громад є податок на доходи з фізичних осіб. Хочу підкреслити, що за період січень-квітень 2023 року до місцевих бюджетів надійшло 8,9 мільярда гривень, що на 1,9 мільярда гривень перевищує показник 2022 року за відповідний
період. Дану цифру вдалося підвищити в тому числі і за рахунок інформаційно-роз'яснювальних заходів, роботи по легалізації найманих працівників. По результатам проведених роз'яснювальних заходів по детінізації ринку труда, додатково мобілізованого податку на доходи з фізичних осіб за 4 місяці цього року близько 4 мільйонів гривень. Також в результаті проведення даної роботи підприємцями, юридичними, фізичними особами було підвищено рівень заробітної плати працівників, в результаті чого додатково було мобілізовано близько мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб за даний період. Тобто тенденція до позитивного результату все ж є, і вона не може не радувати. Безумовно. Люди розуміють, люди роблять. І рано чи пізно ми прийдемо до відповідного результату. Погано, що деякі люди прийдуть до цього пізніше і можуть стикнутися все ж таки з фіскальними наслідками, що, ну, не дуже приємно так для роботодавця. Так. Дозвольте, я доповню колегу, так, що Держпраці за 4 місяці поточного року здійснено інформаційних відвідувань роботодавців понад 9 тисяч. Мається на увазі як суб'єктів господарювання, так і об'єктів їх діяльності. І, це по регіону, так? По Дніпропетровській області, так. І на позаминулому тижні така робота проводилась спільно з органами податкової служби та пенсійним фондом, тобто такими комісіями було охоплено 85 об'єктів, суб'єктів господарювання. Доповню колегу, що дійсно певні керівники чують посили і роз'яснення як фахівців податкової служби, так і інспекторів праці, але, на жаль, не всі. Не всі вживають відповідних заходів. Так. Так. От щодо відповідальності. Незадекларована праця, яка саме відповідальність передбачена за таке? Відповідальність щодо незадекларованої праці визначено, зокрема, статтею 265 Кодексу законів про працю України. І саме абзац 2 цієї статті говорить про те, що за незадекларовану працю, за виплату заробітної плати за роботу не повний час, а фактично повний робочий день, або виплату заробітної плати без сплати єдиного соціального внеску, тобто, по суті, сплату заробітної плати у конвертах, настає відповідальність у вигляді 10 мінімальних заробітних плат. Тобто, на даний час це 67 тисяч гривень. А у разі ж, якщо протягом 2 років встановлено повторне порушення цього суб'єкта господарювання з цього самого питання, так, то відповідальність вже сягає більше 200 тисяч гривень, тобто 30 мінімальних заробітних плат. До речі, про мінімальну заробітну плату, пане Олексію, яка вона сьогодні, на сьогоднішній день, на 2023 рік? Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день встановлена в розмірі 6700 гривень. До речі, хочу підкреслити, що середня заробітна плата по Дніпропетровській області у нас приблизно сягає від 14500, коливається, до 16500 гривень в таких розмірах. Дякую. Пане Сергію, який порядок накладення штрафів за використання незадекларованої праці? Сам процес, як, що за чим відбувається? Даний порядок чітко визначений постановою Кабінету міністрів номер 509. Він, зокрема, так і називається, про порядок накладення фінансових санкцій. Такі фінансові санкції накладаються за здійсненими контрольними заходами
як інспекторів праці, в тому числі і на підставі актів перевірок наших колег з податкової служби. Крім цього, такі фінансові санкції можуть накладатися на суб'єктів господарювання у разі, якщо судом встановлено наявність трудових відносин без відповідного оформлення працівника. Коротенько, порядок накладення санкцій виглядає дуже просто. Надходить відповідна інформація будь-з яких цих джерел, так? Уповноважена посадова особа територіального органу Держпраці розглядає ці матеріали і за наявності порушень в цих матеріалах виносить відповідні фінансові санкції. Можливо, до цього ще необхідно додати про те, що існує на даний час можливість суб'єкта господарювання сплатити неповну фінансову санкцію, а 50% у разі, якщо він це зробить добровільно в певний термін. Угу. Так. Але спочатку ж якесь усне, певно, якесь попередження, якісь терміни, що вкладається, так? Усне попередження, а точніше попередження документальне, угу, можливе у разі, якщо це суб'єкт господарювання знаходиться на системі оподаткування як єдиний податок і належить до першої, третьої груп єдиного податку. Тоді дійсно виноситься попередження. Разом з цим, знову ж таки, у разі повторного порушення вже застосовуються фінансові санкції. Дякую. Пане Олексію, як саме звертатись до податкової служби з питань виплати, заробітної плати, нарахування? Ви маєте звітувати на увазі? Так. Подається до податкового органу, подається податковий розрахунок, в якому вказується розмір нарахованого, виплаченого доходу фізичної особі і також отримано податку на доходи з фізичних осіб, а також військового збору єдиного соціального внеску. Необхідно звертати увагу при заповненні податкового розрахунку на форму 4DF, звертати увагу уважно на ознаки доходу, які відповідно вказані в довіднику ознаків доходу. Дуже уважно. Часто стикається податкова служба з невірним визначенням ознаків доходу. Даний звіт подається на протязі 40 днів за звітним кварталом, тобі ж, наприклад, перший квартал 2023 року, звіт повинен бути подано до 10 травня 2023 року. 40. Ну, вже подаються, так, ці звіти? Так, так. Угу. Безумовно. Дякую. Пане Сергію, які переваги для роботодавців у разі належного оформлення трудових відносин? Добре запитання, дуже. Чому? Тому що держава не лише карає, а й пропонує певні переваги. Дійсно, для роботодавців, які сумлінно дотримуються законодавства про працю. Ну, крім, звісно, іміджу надійного роботодавця, додатково держава пропонує також певні виплати за рахунок працевлаштування певних категорій осіб. Ну, зокрема, ми всі знаємо про те, що якщо особа є внутрішньо переміщеною особою, то протягом 2 місяців держава компенсує на рівні мінімальної заробітної плати такому роботодавцеві заробітну плату цього працевлаштованого працівника. Я не буду детально зупинятися, є досить багато певних програм і постанов, які регулюють дане питання. Кожен роботодавець у разі бажання може з ними ознайомитися,
звернутися до центру зайнятості, взяти на роботу собі людину, яка стоїть на обліку в центрі зайнятості, мається на увазі, працевлаштувати її, і за певних умов, вони досить різні, але держава компенсує, як я вже сказав, і заробітну плату, і за певних умов компенсує або повністю, або частково єдиний соціальний внесок, який сплачує роботодавець протягом певного періоду часу. Тобто не лише покарання, а є ще й плюси, переваги для роботодавців. Так, звісно. Так. Тобто держава каже про те, що і тим більше в теперішній непростий час, вона каже про те, що ви можете скористатися певними перевагами, я маю на увазі роботодавців, так, але якщо ви не дотримуєтесь законодавства, то ви будете і покарані в цьому випадку. До речі, на теперішній час Держпраці здійснює, виносить фінансові санкції, так, зокрема за актами колег із податкової служби, за прошлий місяць по Дніпропетровській області застосовано фінансові санкції до 2 фізичних осіб-підприємців. І наразі на розгляді знаходиться ще 3 справи щодо саме виявлення фактів неоформлених трудових відносин. Це за підсумками минулого року, так? Минулого місяця. Місяця. Угу. Так. Ну, це процес тривалий, угу. Так. Спочатку перевірка, потім надання документів, потім розгляд, а потім вже як остаточна крапка, то винесення фінансової санкції. Дякую. Пане Олексію, чи обов'язково оформлювати працівників до благодійних фондів чи інших неприбуткових організацій? Нормами податкового кодексу не заборонено з доходів неприбуткових організацій, благодійних фондів виплата заробітної плати. Тому обов'язково оформлювати працевлаштовувати робітників на благодійні фонди і неприбуткові організації з відповідними відрахуваннями до бюджету і заробітної плати. Тобто на ваше зауваження слід звернути увагу зараз багато волонтерів, фондів, які благодійні та благочинні і займаються такою діяльністю, треба все оформлювати. Якщо нараховується заробітна плата. Дякую. Пане Сергій, є що додати? Ні, з цього питання ні. Дякую за увагу. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про актуальні питання щодо легалізації найманої праці та заробітної плати. Гостями нашої студії були Сергій Бланк, заступник начальника Південно-Східного міжрегіонального управління з питань праці, та Олексій Ситнік, начальник відділу перевірок податкових агентів управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».